Як зазначив сьогодні заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко під час робочого візиту до Запоріжжя, таке завдання перед будівельниками поставив президент України Володимир Зеленський. Для цього, за його словами, будівельники мають працювати і вдень, і вночі. Зокрема, до кінця весни мають повністю насунути балковий міст, а верхню вантову частину переходу також спробують звести до означеного строку. Флагман президентської програми «Велике будівництво» – це Запорізький міст. Минулого року відкрито переїзд по одній з частин цього мосту. Є завдання, зрозуміло, від президента, щоб до Дня Незалежності відкрити проїзд по всім частинам мосту. Це велика справа, будемо сподіватися, що це вдасться. Звісно, для цього треба працювати і вдень, і вночі, так і відбувається. Минулого року відбувалися ночні роботи, і цього року, я розумію, що будуть такі ж, також цілодобові роботи. Тільки що спускалися, дивилися, як проліт мосту, який важить близько 800 тонн, так, надвигається на опори і надвигається кожну годину по 1,5 метри. Я думаю, що це, ну, така велика історія. На питання журналістів Суспільного, чи пов'язані прискорені темпи будівництва із аварійним станом споруди «Дніпрогес», голова Державного агентства автомобільних доріг Олександр Кубраков відповів наступне. Ми знаємо, що дійсно ситуація з плотиною, да, вона вимагає якомога там швидше, щоб її закрили на капітальний ремонт. І, ну, дійсно, ми зі свого боку, як «Укравтодор», той термін, який нам був озвучений, 2 роки, ми намагаємося його витримати, щоб «Укргідроенерго» могли зі свого боку зробити свою роботу спокійно, не створювати такі значні незручності для мешканців міста. Ми розуміємо, що якщо зараз закрити плотину, то існуючі мости Преображенського, вони, ну, це навантаження, ну, для них це буде важко. Пропускна способність їх не така велика, тому дійсно, ну, з нашого боку робимо все можливе, щоб процес був плановий, нормальний. Запорізький міст – це магістраль безперервного руху довжиною понад 9 кілометрів, яка складається із 6 транспортних розв'язок, у складі яких 27 штучних споруд. У тому числі 2 позакласні мости з окремими спорудами під кожний напрямок руху. Міст має 16-річну історію будівництва.